«Динамо України» та «Львівської обласної федерації стрільби з лука». А також дозвольте представити партнерів наших змагань. Інтернет-магазин спеціалізованого лучного спорядження компанія «Arcos Market». Офіційний постачальник екіпірування Олімпійської збірної команди України компанія «Peak Sport». Львівське комунальне підприємство «Спорт Ресурс» приймає готель «Соната», а пригощає бренд «Red Bull». Друзі, золота осінь підходить до завершення. Змагання 2020 року, 57-ми. Так, і дозвольте представити учасників золотого фіналу серед чоловіків. По першому шитку весами стрільбу заслужений майстер спорту України Маркіян Івашко, місто Львів. Асистуватимемо тренер Олександр Нефтен. Останнє фінальні змагання. Стрілятиме Микита Кравчук, місто Харків. Асистуватимемо тренер Віктор Галазук, місто Харків. Обслуговуватиме цей матч досвід і молодість. Місто Чернівці. Микита був в команді Мікс на чемпіонаті Європи. Серед чоловіків. Рік тому. Другим. Так що, молодість, так. Да. Ну, подивимось. Інтересно. Я думаю, безпосередньо Микиті це хороший теж досвід для нього. Що ж, розпочинаються фінальні змагання. Розпочинає їх львів'янин Маркіян Івашко. Давайте спостерігати, як пройде ця серія. Пострілів для Івашка. Дев'ятку на межі з десяткою. Відчує Маркіян. І відповідь Микити. Вісім. Все ж таки 10 зарахували, бо на межі постріл у Івашка, але судді сигналізували, що є десятка. Дев'ятку влучає Маркіян. Так, Микита чуть-чуть такою волнується, видно. Ззаді переживає мама Маркіяна. Вона хвилюється десь, ага. Можливо, до кінця, там де титри, от якраз підбадьорює вона, да. У кутку Маркіяна знаходиться. 29 набирає у першій серії Маркіян Івашко. 8. І так, ну, да, 29. Розстроєний Микита. 29-25. Давайте трошки більше познайомось із виходить спортсменом і по другому щиту. Вперед Маркіян Івашко. Зараз обговорює з тренером. Є майстром спорту України міжнародного класу. Тренером, першим тренером хлопця є Галазюк Віктор Олександрович, основним тренером Коваль Маргарита Анатоліївна. Спортивною метою хлопця є робота над собою, яка доведе його до Олімпіади. Хлопець також є власником рекорду України серед юніорів на дистанції 2,80, виконаний на чемпіонаті Європи у місті Патрас, що в Греції. Рекорд він поставив у 2018 році. Найкращими досягненнями за останні роки є те, що він став дворазовим срібним призером чемпіонаті Європи, має золоту нагороду у загальноквалифікаційному етапі чемпіонату Європи 2018 року. На всеукраїнській арені він є багаторазовим чемпіоном та призером чемпіонатів і кубків України.
Друзі, ну що ж, другий сет зараз буде розпочинати. Розпочинатиме його Микита Кравчук. І, власне, потрібно Микиті додати інтриги у це протистояння з Маркіяном Івашком. Да, хочеться да. побачити боротьби. Просто не хочеться, щоб соревнування закінчувались, правда? Так, ще би кілька серій ми побачили. Це вже останнє індивідуальне протистояння, яке сьогодні засвідчує Вісьмірко тут влучає. Ну і з завтрашнього дня на стадіоні «Динамо» буде продовжен чемпіонат України серед юніорів вже. Так що всіх жителів Львова приглашаємо на цей праздник. Ну, це дійсно дуже цікаво. Там молоді хлопці стріляють, і, в общем, там, може, хтось захоче приобщити своє чадо до стрільби з луків. Добро пожаловать! Дев'ять. Ну, не вистачає. Пока видно, вода. Вот-вот даже вот не сильно посвящённому, вот-вот видно, что вот насколько уверенно чётко работает Маркиян, а Никите ещё не хватает этого опыта. Ну, всё впереди. Дев'ять. Я хочу сказать, что я удивилась, во Львове дождя не было. Ну, я, конечно, боюсь. Нет, не сегодня. Сетизмания не було дощу. Я вже второй раз привожу зонт, второй, да, кстати, зонт вожу просто порожняком. Що ж таке? Что-то происходит. Была такая пословица даже. Хочешь уже испортить погоду во Львове, проведи соревнования по стрельбе из лука. Ну вот мой зонт, видать, распугивает все тучи. Цього року не справдилось це. Хоча, ви пригадуєте, як в 18-му році, який дощ лише змагання зупиняли, і так було прохолодно, що здавалось така не золота осінь, а вже зима. 18-й, 19-й. Да? Дозвольте нагадати да. вам наших партнерів. Так, другий, це теж перемагає Маркіян Івашко. Очко, так, да. 4-0. 4-0 і вирішальна серія. І вирішальна серія, так. І... Може бути. Може зачепитися Микита за цей? Може, але... Може, а але потрібно ні? Ідеально стріляти да, йому зараз. Да, да, да. Далеко йому було до десяток. Ну, це ж все буває. Також проводиться Міністерство молоді та спорту України за підтримки Львівської обласної державної адміністрації, за сприяння Львівської міської ради, за сприяння Львівської обласної ради, Федерації стрільби з лук України, Управління фізичної культури та спорту Львівської обласної державної адміністрації, Управління спорту Львівської міської ради та Організації фізкультурно-спортивного товариства «Динамо України» і Львівської обласної федерації стрільби з лука. Ну що ж, почули ми спонсорів сьогоднішнього дійства, які завдяки їхній підтримці проходять змагання золотої осені. І, власне, вирішальний зараз третій сет стартує у місті Лева. Розпочинає його Микита Кравчук. Підбадьорить Микита, давай. Микита. Десятка від Макета. А як він среагував хорошо на ній. Да. Відповідь Маркіяна Івашка. Десятка. Ось так відповідає досвід молодості. Вісім. Ну, а так в це время должна була бути Олімпіада, да? Ну, вот она чуть уже пройти должна. Завершилась. Завершилась би, да. Кінець серпня да, завершилась. Да, это, конечно, так вот всем, особенно вот спортсменам, которые готовились, и которые там уже объявляли об уходе своем. Ой, я б не позавидую, хотя да. На рік відтермінували, що найменше. Да. Десять, молодець. Микита ну, у третьому закончил, та сеті. Да, да, ну, не фа... ну вот, я думаю, что ну, 9 надо да, для победы. А, нет, еще ж не победа, еще ж серия. Мы что-то с тобой
Ні, це щось помилка. Дві серії виграв. 4-0. А це... може там, може бути там десятку натягнуть. Да, кстати, да. Ні, ми чуть-чуть поспішили з тобою. Так, да, там, здавалось... по-видимому, судді, да, десятку. Ага, так, все ж таки так, дав 10 да. І 3-1 да, рахунок вот серії, 5-1 стає. Так, 5-1. Так що у нас ще, ми ж не хотіли, щоб закінчували соревнування. Інтрига залишається. Да. Інтернет-магазин лучшого спорядження компанії Arcus Market, який встановив для переможців в особистому заліку грошові сертифікати. Сума ще не розголошується. Також офіційний постачальник екіпірування Олімпійської команди України компанія Peak Sport приймає наших учасників готель Цуната, а перевищає бренд Red Bull. Red Bull надає крила. Надає. Ну, ми продовжуємо фінальний матч. Ну що ж, завершальний сет зараз. Да. Стане очевидно, хто здобуде перемогу. Ні. Може бути ще. Можливо, і якщо, не останній, я, якщо Микита. Я зараз Микита стріляє 10-10-10 і ми побачимо ще. 9 близько. Да, дев'ятка. 9. Вісім. Вісім від Маркена і важко. Дев'ять. Хороше, десять. Десяточка і... У Маркена, звісно, такі вистріли йдуть, блін, кажеться, що вона нікуди не дінеться. Прямо в ціль. Угу. Ой-ой. Ну, Микита, ну що ж ти зробив, а? Та, вочевидь... Да, желання, желання, от колосальне желання. От бажання тут, тут да, зіграло да, да, злий да, жарт да. З Микитою і да, ну, останній постріл від Маркена і важка. 10. 10. Десятка. Перемагає Маркіян Івашко. Да, да. Золота нагорода індивідуальних змагань золотої осені за львів'янином Маркіяном Івашко. Лише сріблом має бути задоволений представник срібло, Харківської да. області Микита Кравчук. Але у такому протистоянні, коли ти з досвідченим спортсменом, який змагається уже дуже давно, важливий і досвід отримати від кого результату. Попереду у нас нагородження спортсменів. 2020 зі Звезлука стає заслужений майстер спорту Івашко Маркіян. Рідним призером стає майстер спорту Кравчук Микита, місто Харків. Це ж досвід переміг молодість. Да. Ну що, 50... 57-й, да? Міжнародний турнір золотої осені. Завершено, так. Завершено, вже да. Не побачимо протистоянь, побачимо ну, лише нагородження. Да. Такі змагання закінчено. В умовах після карантину відбулися лише за участі українських спортсменів. Зазвичай так, чимало спортсменів приїжджали з-за кордону цьогоріч. Лише вітчизняні особистих фіналів спортсмени змагались, але золота осінь назавжди у Львові унікальна, адже це один з найстаріших турнірів стрільби з луку в Україні. І, власне кажучи, проходить він завжди в таких цікавих локаціях цьогоріч. Це палац Потоцьких в місті Львові.